У цьому відео я покажу вам, як перевірити трансформатор мікрохвильової печі. У мене є мікрохвильова піч Samsung, вона має гриль. Тепер давайте поставимо в неї склянку води і спробуємо увімкнути. Відчувалося, що щось точно нагрівалося, але вода не нагрілася. Щоб розібрати мікрохвильову піч, спочатку потрібно від'єднати її від мережі та відкрутити один бічний гвинт. І 5 задніх. Суньте кришку трохи назад і зніміть її. Як бачимо, через 30 секунд вода не нагрілася, але трансформатор гарячий і з нього йде дим. Потрібно з'ясувати, чому нагрівається трансформатор великого струму. Щоб перевірити, чому нагрівається трансформатор, можливо, причина в магнетроні. Ми від'єднаємо магнетрон і увімкнемо мікрохвильову піч на нагрів. Після цього подивимося, чи почне вона диміти. Бачимо, що трансформатор знову димить. Проблема у нас або з трансформатором, або з конденсатором великого струму. На дні мікрохвильової печі є 3 кріпильні болти для трансформатора. Ми їх відкручуємо. Цей трансформатор складається з первинної та вторинної обмоток. Спочатку перевіримо первинну обмотку. Для цього беремо мультиметр, встановлюємо перемикач на 200 Ом і перевіряємо первинну обмотку. Під'єднуємо 2 щупи до клем первинної обмотки. Зараз він показує 3 Ома. Ми знаємо, що нормальний діапазон становить від 2 до 4,5 Ом, залежно від потужності трансформатора. Отже, первинна обмотка в порядку. Тепер перевіримо, чи немає короткого замикання цієї обмотки на землю. Для цього дуже обережно зніміть діелектричний лак з одного дуже конкретного місця на зовнішньому корпусі трансформатора, а потім помістіть його. Один контакт дуже надійно прикладаємо до землі, а інший дуже точно до клеми обмотки. Мультиметр зовсім не реагує, що означає відсутність короткого замикання на землю в первинній обмотці. Після цього перевіримо вторинну обмотку. Для цього встановіть мультиметр на 2000 Ом. Нормальний опір вторинної обмотки має бути в межах від 140 до 350 Ом. Тепер під'єднайте один щуп до вторинної обмотки, а інший до зачищеної нами землі. І просто дивимось на показники. Показник у 406 Ом. Це вже перевищує необхідні норми, тобто присутній міжвитковий опір. Тепер давайте перевіримо трансформатор під напругою 220 вольт. Для цього я підключу клеми 220 вольт до первинної обмотки і під'єднаю до електричної мережі. Зараз він не навантажений. Перевіримо. Він почав гудіти. Він працює в холостому режимі. На ньому немає навантаження. Він повільно почав диміти. Він став гарячим. Ви можете побачити, що він почав диміти. Рішення просте.
Це означає, що є міжвиткове коротке замикання і він несправний. Його потрібно буде замінити.